Долучаємо до етеру Дмитра Жмайла, виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю вас, пане Дмитре. Є зв'язок у нас, ми не чуємо, я не чую Дмитра. Пане Дмитре. Чую вас добре. О, все, зв'язочок повертається. Отже, стартував Рамштайн в Німеччині, президент приїхав. В принципі, зараз окремі експерти кажуть про те, що це може бути останнє зібрання такого штибу, тому що вибори президентські в Сполучених Штатах, відповідно, Ллойд Остін піде вже у відставку. І, власне, хто зараз після того, як відбудеться ця ротація, може взяти на себе відповідальність очолити цей процес? Адже Сполучені Штати зараз, власне, грають першу скрипку в Рамштайні. Чи залишаться вони, знову ж таки, першою скрипкою? Чи, можливо, хтось із партнерів захоче зараз перехопити ініціативу і лобіювати, посилено лобіювати допомогу Україні? Ну, по-перше, немає такого світового іншого лідера, як Сполучені Штати Америки. Не дивлячись на результати президентських виборів, офіційний Вашингтон точно захоче і надалі відігравати провідну роль у питанні взагалі України і підтримки Україні. Стосовно того, що нам робити на оцей період, власне, коли відбуватиметься виборчий процес, а потім почнеться довгий процес перезавантаження американської адміністрації, то ми до цього готувалися давно. Саме для цього були укладалися низка саме міжнародних договорів, так званих гарантій безпеки, коли кожна країна взяла на себе конкретні зобов'язання, саме двосторонні, щодо підтримки України. Тому це перший формат, який продовжує жити і відповідно розвиватися. По-друге, на рівні Північно-Атлантичного альянсу погоджено всі необхідні пакети допомоги, створено також структури саме на базі НАТО з координації допомоги нашій державі, з розвитку наукового потенціалу, тобто структури, які мають і координувати кількість і вчасність надання військової допомоги, а також навчання українських військовослужбовців, які також мусять підготувати наші сили оборони до остаточної уніфікації зі стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Тому на цей період якраз власне і створені вже формати і інституції, які мали би, я підкреслюю, забезпечити нам подальше безперебійне постачання військової допомоги. Ми знаємо, як, власне, це безперебійне постачання відбувається. Президент про це казав відверто колегам, поруч з якими сидів, що, власне, ті зобов'язання, які бралися на попередньому Рамштайні, які лунали на різних високих зібраннях, конференціях, безпекових і таке інше, що ось потрібні Україні ППО, так, ми Україні ППО даємо, Україні потрібна зброя, так, ми Україні даємо зброю. І, власне, немає того всього. Зараз бачимо, от на цьому Рамштайні є повідомлення про виділення окремих пакетів, але все одно це не можна порівняти з тими пакетами, які ще були там рік-півтора назад. Це не йде в ніякі порівняння. Ми бачимо зволікання попри заяви. Чому це тоді, власне, те, що говориться і те, що робиться, має таку велику різницю? Ну, це дуже складне питання, на яким б'ються кращі уми нашої держави, військово-політичне керівництво, наш дипломатичний корпус, неурядова громадська дипломатія, всі, власне, над цим працюють. На жаль, поки що ми бачимо, якщо говорити відверто і без купюр, підхід, коли нам надають допомоги рівно стільки, щоб ми могли хоч якось утримувати нашу лінію фронту. І поки що ця зброя, яка надається, вона, на жаль, недостатньої кількості. Саме головне, темпи поставок, які ще, наприклад, до Курської операції ми знову почали відчувати снарядний голод, і знову у нас оцей розрив з росіянами нарощується. Тому це, власне, більш глобальне питання, чому так? Тому що, на жаль, Захід досі не випрацював єдиної політики щодо Російської Федерації. Захід десь свідомо боїться воєнної поразки Росії, боїться питання неконтрольованості військового арсеналу, а головне ядерної зброї. І через оці зволікання, які є, вони, власне, і впливають на політику наших партнерів щодо нашої підтримки і надання нам зброї. Ми дуже вдячні, звісно, за всьому західному світу за допомогу, бо без цієї допомоги наші жертви були більше, лінія фронту проходила б набагато західніше, але от власне це та велика проблема, над якою ми і намагаємося весь цей час працювати. Тоді для чого ця дипломатична еквілібристика, якщо наші партнери кажуть одне, а роблять інше? Всі все прекрасно розуміють, але не називають речі своїми іменами. Тоді з'являється поле, так би мовити, підґрунтя для подвійних стандартів, для різних маніпуляцій, інсинуацій. Зрештою з'являється площа, поле діяльності для самої Російської Федерації, яка бачить нерішучість і продовжує далі тиснути не тільки в Україні, а й на міжнародній арені, будучи фактором дестабілізації. І виходить так, що от тут ми трішки
боїмося, а тут ми даємо Росії більше простору для маневру. Тут ми забороняємо українцям бити далекозбійною зброєю по території Росії, таким чином захищаючи більше не Україну, а російську авіацію. Ну, тобто, а яка тоді логіка? От невже тільки один страх у цьому панує? Все, що ви перерахували, всі ці фактори, вони є і сукупністю геополітики або так званої великої політики. На жаль, такі реалії, і ці реалії формувалися дуже-дуже довго, ще після часів Другої світової війни. Втратили на зал зв'язок із Дмитром Жмайлом. Зараз спробуємо повернутися до розмови. Обговорюємо Раймштайн і, власне, ті заяви, які лунають сьогодні з цього зібрання. Є ще велике сподівання на двосторонні зустрічі, власне, які можуть більше додати нам, так би мовити, впевненості в тому, що все, що зараз обіцяють партнери, зрештою буде виконано. Дмитро до нас повертається. Дмитро, давайте продовжимо. Всі ці речі, про які ви говорили, вони формувалися давно. Ще ми можемо додати до цього питання, як діють міжнародні організації, та ж Організація Об'єднаних Націй, інші, які мали б дотримуватися за миром і безпеки, а в ООН взагалі Росія продовжує головувати. Все це є, але це ці реалії, які ми маємо сприйняти і розуміти. Навіть якщо, я скажу, можливо, трішечки пафос, на стороні Російської Федерації опиниться весь недемократичний світ, що це для нас змінює? Нас прийшли знищити фізично, і те, що сили оборони роблять зараз неможливо на лінії фронту, зменшує якраз кількість цих жертв. Тому Україна і далі веде свою власну політику. Україна вже, вибачте за сленг, не заглядає в рота західному світу, робить все для того, щоб вижити. Ми працюємо з тими партнерами, які є, і в тих реаліях, які відповідно є. Тому якраз власне і наше завдання вижити і зберегти нашу державу. Все для цього наразі робиться. Ми зараз бачимо різні, знову ж таки, розмови з приводу F-16, і після цієї катастрофи літака, яка мала місце в Україні, зараз на Заході починають казати, ну от дивіться, бачите, ви дуже поспішали з підготовкою пілотів, виявилося, що пілоти не готові десь, або, можливо, не до кінця готові до застосування таких складних бойових платформ, як F-16. Тому ми повернемося, очевидно, можливо, до того, щоб подовжити термін підготовки ваших пілотів. Ми знаємо, що зараз наші пілоти полетіли в Канаду готуватися на F-16. Але тут постає питання. Якщо Пентагон, НАТО прекрасно розуміють, що Україна без авіації в цій ситуації, в якій ми знаходимося, важкій, без достатньої кількості ППО, не здатна відбиватися від російських ракет, чому тоді ви, панове дипломати і міжнародні, так би мовити, військові відомства, не хочете допомогти або принаймні дати політичне добро на те, щоб західні пілоти, які мають великий досвід на F-16, не були допущені до того, аби там долучитися до війни в Україні в якості інтернаціонального легіону, як завгодно. Це ж політичне рішення, політичне. Чому тоді знову такі подвійні стандарти з'являються? Це, власне, десь уже частково відповідь на попередньому питанні. Ми до цього питання можемо ще й доплюсувати, а чому, наприклад, протиповітряна оборона, хоча б наших найближчих сусідів, не могла б збивати ракети на території України, хоча б над західною частиною, що одразу б нам би дуже сильно допомогло в логістичному плані у питанні продовження нашого спротиву. Власне, тут інша справа, коли Північно-Атлантичний альянс і всі його офіційні установи досі бояться прямого зіткнення з Російською Федерацією. Тому будь-які такі речі, зокрема і пілоти, вони десь розцінюються як можливість трактування Російської Федерації прямого втручання Заходу саме у війну в Україні до прямого боєзіткнення. Разом з тим, я не думаю, що буде уже відкат в питанні F-16. Уже ми маємо погоджені пакети на машини, на жаль, до 2028 року, розгорнуті навчальні центри і в Великої Британії. Найбільша навчальна програма пілотів F-16 знаходиться у Румунії, яка має найближчим часом підготувати 50 пілотів, і там бере велика участь наших партнерів саме в цій програмі. Також на базі в Аризоні, розгорнутої на базі повітряних сил Національної гвардії Сполучених Штатів, також навчальна програма, яка готує наших пілотів. Тому всі ці треки, вони і далі продовжують підтримуватися нашими дипломатичними відомствами. Ми, звісно ж, будемо тиснути, але паралельно з тим Україна продовжує підготовку власних пілотів, працює над цим питанням з партнерами. І я переконаний, що все більше літаків F-16 з нашими українськими пілотами буде з'являтися в українському небі. Питання часу. Часу нам дійсно бракує, але це ті реалії, в яких ми змушені працювати і стримувати ворога. Але з іншого боку, у нас є досвід інтернаціонального легіону, де служать військові з різних країн світу. Сполучені Штати, Канада, Польща, Чехія, власне, великий спектр країн.
Чомусь це не сприймається як пряме боєзіткнення. Ну, тобто, а яка різниця, що пілот F-16 буде служити в, умовно кажучи, в тому самому інтернаціональному легіоні і виконуватиме завдання як військовий пілот? В чому різниця? Різниця в тому, що пілот F-16 – це високопідготовлений спеціаліст, який навіть після виходу на пенсію є, ну, якщо говорити так дуже грубо, складовою цієї зброї. Як передача літака F-16, так і питання використання цього пілота, який має відповідну підготовку, фах і навичку. Відповідно, інтернаціональні легіони, міжнародні легіони, які формуються на території України, і добровольці, які, відповідно, прибувають на українську територію для того, щоб стати в лави Сил оборони України, це трактується як, власне, приватне. Ініціатива цих конкретних громадян, які ну офіційно підписують контракти з Збройними силами, Національною гвардією та іншими структурами. Тому, власне, в цьому полягає різниця. І все-таки, щоб отримати оцих іноземних пілотів, нам доведеться добиватися і надалі політичного рішення. Без пресловутого політичного «так» не буде нічого. Дивно. Для нас, принаймні цивільних, мало зрозуміло і дивно виглядає, тому що тут для нас пряма кореляція. Все одно, як не крути, все одно ти контракт підписуєш з Україною. Що піхотинцем, що пілотом. Зрозуміло, що пілот – це високодосвідчений фахівець, який багато-багато років навчався. Але чому Китай собі в цій ситуації може, наприклад, дозволити залучати пілотів у відставку для того, аби вчити своїх пілотів протидіяти F-16 і пілотам, які, можливо, колись будуть мати там конфлікти з навколо Тайваню? Незрозуміло. От просто незрозуміло. Чому китайцям можна, а нам не можна? Ну, це так само питання і незрозуміло, чому коли ракети летять по Ізраїлю, чому їх може збивати західна протиповітряна оборона, а ми маємо відбиватися саме власними силами. Питання, які ви всі піднімаєте, це абсолютно правильні питання, робота над ними ведеться, але, ну, знову ж таки, ми маємо зрозуміти, що Російська Федерація вкладала величезну кількість грошей в саме формування того образу, який вона сформувала. Цей образ РФ ми активно руйнуємо ціною власних життів останні майже понад 2,5 роки. Нам би дуже швидко хотілося переламати цю всю політику Заходу. Ми, на жаль, змушені рухатися по крокам і дійсно по ложці отримуємо західну допомогу. Тому питання, суміш, які ви піднімаєте, вони, звісно ж, правильні, але, на жаль, в цих умовах, які зараз тривають, швидко їх розв'язати, ну, ми не зможемо, але ми над цим працюємо. Дмитре, на сам кінець хотів поговорити з вами про техніку, про реби. Зараз наші бійці дуже багато пишуть про те, що засилля російських дронів на передовій і розвідників, і, власне, дронів FPV. І не завжди навіть ті реби, які є, вже починають працювати, щоб захистити передові позиції, тому що росіяни часто міняють ці частоти роботи. Я знаю, що ви зараз збираєте для Кракена, для одного з найпотужніших підрозділів нашого головного управління розвідки України. На що, власне, хочете зібрати? Це, власне, реби, і для якими буде оснащуватися броньована техніка спецпідрозділу «Кракен». Він, зокрема, активно використовує західну саме техніку. Ці хлопці, зокрема, зараз активно працюють на харківському напрямку, намагаються все-таки потіснити росіян із півночі Харківщини. Там служать волонтери нашого центру. Тому, повірте, кожна гривня, яку пожертвує кожен глядач, який бачить зараз ці реквізити на екрані, вона конвертується у знищення окупантів. І, повірте мені, цей підрозділ перенесе ще багато слави для нашої держави. Пане Дмитре, якщо говорити про системи РЕБ, ми розуміємо, що Україна має все-таки кращий доступ до світових технологій, ніж Росія. І тим не менше, ми зараз продовжуємо говорити про брак цих систем в Україні. Тобто, чим цей брак викликаний? Неспроможністю нашої промисловості наздогнати потреби, які йдуть від армії, розсинхронізацією якоїсь певної промислової між міністерством, між Мінстратехпромом, між Укроборонпромом, щоб налагодити. Тобто, от які чинники, що ми продовжуємо про це говорити як про потребу, яка от на вчора, але вона не може бути задоволена навіть сьогодні і завтра? Це потреба і ця проблема, вона не може бути від'єднана від великого контексту війни. Весь західний світ не може нас забезпечити зброєю, і не дивлячись на всю допомогу, яку ми отримали, ми з росіянами ні по чому
ні по жодному виду озброєння, ні по снарядах, ні по техніці не зрівнялися і не дотягуємо навіть до якихось паритетних умов. Зараз Росія виробляє, наприклад, більше снарядів, ніж Європа. Питання Кребів, те, що ви говорите, є багато дуже наших вітчизняних розробків. Активно працюють компанії, які намагаються тестувати і впроваджувати це в війська. Але інтенсивність бойових дій, інтенсивність розвитку технологій, ставка дешевих технологій, зокрема в Росії існують цілі лабораторії, які постійно удосконалюють ті ж дрони, наприклад, шахеди, вони зараз переобладнують, щоб вони могли не бути не тільки ударними, а й могли керуватися на відстані, а також обладнуються, наприклад, фототехнікою для того, щоб вести розвідувальну діяльність. І, до речі, це одна із причин, чому вони дуже часто виходять на територію Російської Федерації. Ось ця вся гонка власне технологій і зараз і викликає ту проблему, що ми змушені прогальмовувати. Але є дуже багато розробок, і навіть якщо пригадаємо оцей польовий проект «Сукорок», який може ідентифікувати, який конкретно безпілотний літальний апарат знаходиться над головою у наших військових, які стримують ворога на лінії фронту. Тобто всі ці технології є. Питання масового впровадження – це, власне, над тим, чим і працює Генеральний штаб і Міністерство оборони. І, повірте, це один із пріоритетів для того, щоб темпи надходження усіх розробок і для тестування, і вже для впровадження війська, вони були скорочувалися. Але інтенсивність, насиченість безпілотними літальними апаратами по тих же FPV-дронах росіяни через свою більшу потужність переважають нас досі вдвічі. Одна із основних причин, чому от наші зусилля, вони ще поки що мало помітні. Але повірте мені, ми і це питання вирішили. Вирішимо, як вирішили питання Чорного моря, як вирішуємо питання з нашою далекобійністю, нашими дронами. Тобто ви бачите, що все-таки зміни є, і Україна і по цьому питанню підготує гідний удар. На сам кінець хочу запитати ще про Китай, який з 1 вересня обмежив постачання запчастин до дронів. Власне, це проблема, про яку вже знали давно, але тим не менше. Ми ж якось підготувалися до цього виклику? Чи у нас є зараз якийсь правильний провал в забезпеченні? Адже велика кількість комплектуючих все-таки йшла із Китаю. Вона таки йшла із Китаю. Я можу зробити припущення. Дивіться, китайська економіка, особливо китайський військово-промисловий комплекс, якщо ми подивимося статистику десятирічного проміжку, розвивається просто шаленими темпами. Там приріст в окремих галузях за цей час складає 100, 200, 300, 600%, щоб ви розуміли порядок цифр. Китаю критично необхідно отримувати живі гроші для розвитку своїх технологій. Тому я думаю, що Україна знайде підходи, зокрема, і до китайських технологій, так як Росія обходить оці всі накладені санкції, так і Україна цілком може використати ці механізми в обхід, щоб отримати необхідні китайські технології. Я думаю, що Пекін десь закриє на це очі, щоб отримати реальні кошти за свої розробки. Крім того, у нас наше виробництво, в нас працює понад 200 приватних компаній нашого військово-промислового комплексу, десь третина, чверть із них вже окремі свої розробки впровадили у сили оборони, так що все це паралельний процес. Але оці ці ембарго Китаю, я повторюся, я все-таки сприймав би, що ми знайдемо шляхи для постачання нам необхідних елементів для нашого зброєння. Що ж, дякую, Дмитре, за ваші відповіді. Дмитро Жмайло був з нами, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.